позиція як Сил оборони України. Є вакансія на хазяїна хорошого собаки. Можна використовувати на уходу, так як собака вистрілів вже не боїться. Хто бажає, звертайтеся. Будеш жити, як кіт в маслі. Ну що, до нової хати поїдемо? Бахнув кот. В Києві клініка якась, вона вже притулок, що можуть подивитись. Добре, поїхав я. Це наше меню на 2 тижні. Тут уколи, мазі. Потрібно регулярно промивати рану упродовж 2 тижнів. У нашого бахмутика глибоке поранення лівої лапки. Будемо робити все можливе, щоб він якнайшвидше одужав. Тримайся. Ну, ти вже таке сьогодні пережив. То, щоб водичка не потрапляла на нашу пов'язочку, щоб Майс там продовжувала робити свою справу і мащиться. Махмуд! Мазун малий. Що, пишемо?